У ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. 392 нові випадки захворювання на коронавірусну інфекцію зафіксовано за минулу добу в Україні. За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 15 квітня, загалом 3764 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 108 летальних, 143 пацієнти одужали. 10 нових випадків захворюваності на COVID-19 зафіксовано станом на сьогодні і у Запорізькій області, повідомляє обласний лабораторний центр МОЗ. Загальна кількість хворих зросла до 99. 5 нових випадків виявили у Запоріжжі, 2 у Васильівському районі, по одному в Запорізькому, Оріхівському та Кам'янко-Дніпровському районах. Всього на 15 квітня зареєстровано 250 підозрілих випадків, 134 негативні, щодо 17 тривають лабораторні дослідження. Одужало 12 людей, зафіксовано 2 летальні випадки. Продовжує лікуватись 85 хворих, із яких 36 в стаціонарах, 49 на дому в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. В розрізі адміністративних територій області кількість лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19 виглядає так. Місто Запоріжжя – 48 випадків, місто Бердянськ – 1, місто Мелітополь – 27, місто Токмак – 1, місто Енергодар – 4 хворих, Мелітопольський район – 8 випадків, Запорізький – 3, Оріхівський – 2, Пологівський – 1, Новомиколаївський – 1, Васильівський – 2 хворих, Кам'янко-Дніпровський – 1. На передовій боротьби із COVID-19 лікарі Запорізької обласної інфекційної лікарні нашому Денису Кузнецову розповіли про свою роботу. Сьогодні у медичному закладі перебуває 21 пацієнт із підтвердженим захворюванням на коронавірус. З них 4 дитини, їх розмістили в окремому відділенні, де за їхнє одужання цілодобово борються лікарі. Згідно з розпорядженням обласного департаменту охорони здоров'я, обласна інфекційна лікарня є одним з базових медичних закладів, де лікують хворих на коронавірус. Сьогодні на стаціонарному лікуванні тут перебуває 21 пацієнт, 4 з них у тяжкому стані. Всі ці хворі з пневмоніями, і тому вони знаходяться в відділенні інтенсивної терапії для лікування киснем. Без використання апаратів ШВЛ. Тобто дишуть вони самостійно, але з допомогою кисню, який знаходиться у відділенні реанімації. Інші хворі – це середньої тяжкості. Знаходяться вони всі локалізовано у спеціальному шпиталі для хворих на коронавірусну інфекцію, який працює в режимі шпиталю. Лікарі певнять, працівники, які контактують з хворими, дотримуються усіх правил особистого захисту. Також у лікарні проводять регулярну дезінфекцію приміщень. Засоби індивідуального захисту використовуються абсолютно усі співробітники шпиталю, починаючи з лікарів і закінчуючи молодшим медичним персоналом, який безпосередньо відповідає за обробку боксів. Робота з пацієнтами триває цілодобово. У нас працюють і чергові лікарі, які в приймальному відділенні, коли це поступають ці хворі ночі або в святкові, або в вихідні дні. І працюють лікарі, які на сьогоднішній день є у відділенні, де знаходяться. У відділенні працює 4 лікаря. Заради порятунку тяжких пацієнтів тут працюють реаніматологи. За потреби хворих підключають до апаратів штучної вентиляції легень. Плюс у нас ще 3 лікаря-анестезіолога-реаніматолога, які працюють в відділенні інтенсивної терапії. Вони теж працюють цілодобово разом з тими пацієнтами, які знаходяться або з підозрою на ковід і потребують кисневої залежності. І той пацієнт, який у нас був на ШВЛ, який, на жаль, помер, він був теж з COVID-19, вони теж з ним співпрацювали. На сьогоднішній день, слава Богу, у ні одного із членів колективу не було ні підозри, не дай Бог, захворівших на COVID-19. За час пандемії через коронавірус у лікарні помер один пацієнт, який мав супутні захворювання. Проте є й ті, хто одужав та вже виписаний зі стаціонару. На сьогоднішній день у нас є і добра статистика, і сумна. На жаль, одна людина в нас померла, але у нас є одужавші люди, які на сьогоднішній день виписані вже за місцем проживання, у яких після декількох контрольних змивів реакція ПЛР
уже COVID-19 був не підтверджений. Денис Кузнецов, Костянтин Грушко, ТВ5. Зустрінемо Великдень вдома. З таким закликом до жителів області звертаються представники влади, співробітники закладів охорони здоров'я та вчені. Наголошують, коронавірусна інфекція передається за принципом кількох рукостискань. Людина навіть може не знати про те, що саме вона є переносником інфекції і, нехтуючи самоізоляцією, наразити на небезпеку інших. Незважаючи на те, що це святкові дні, що багато вихідних, що багато людей зараз знаходиться на дистанційних формах роботи та навчання, ми повинні пам'ятати, що карантин оголошений не просто так. Ми повинні бути вдома, ми не повинні зустрічатися із рідними, які живуть окремо від нас, ми не повинні зустрічатися із друзями навіть на природі, оскільки вірус дуже контагіозний і любе торкання до будь-якого предмету однієї, а потім іншої людини призведе до розповсюдження цієї інфекції. Я хочу підтвердити слова свої тим фактом, що навіть в Запорізькій області серед тих хворих, які мають вже підтверджений діагноз COVID-19, забагато людей з однієї родини, а також родина, яка спілкувалась з цією родиною, де з'явився інфікований. Тобто у нас в стаціонарі вже є сім'ї, які лікуються від цієї хвороби. COVID-19 вже забрав життя двох жителів Запоріжжя та Мелітополя. 12 людей побороли хворобу. Про це повідомив сьогодні під час брифінгу голова облдержадміністрації Віталій Туринок. Зазначив також, що на період Великодня вводяться обмеження на в'їзд до міст, які визначені карантинними зонами. А це Запоріжжя, Мелітополь, Бердянськ та звіт учорашнього дня «Енергодар». Ми бачимо, що географія поширюється. Тому було прийнято рішення на нашій комісії ТЕБ-ТНС прийняти ще одну карантинну зону. Це місто Енергодар, воно повністю закрито. Ми не можемо туди зараз заїхати, якщо ми там не проживаємо або не працюємо. Але туди заїжджають харчі, заїжджають все, що необхідно, швидка допомога. Всі, хто захочуть приїхати і не мають прописки, буде обмеження на ці три дні, які будуть свята. Тому я дуже прошу всіх, не тільки жителів, які нашого міста, закупитися, зробіть собі запаси, відмічайте Пасху вдома. Не треба ходити друг до друга в гості, до кумів, до сусідів. Треба Пасху відмічати вдома. Ми цим самим збережемо своїх рідних, як я вже і казав, подбаємо про своє здоров'я, ми тим самим не дамо навантаження на нашу медичну галузь, і тим швидше ми вийдемо з цього періоду, з карантину. В той же час, коли та яким саме буде пік захворюваності, залежить від кожного жителя області. Дотримання вимог карантину – це головний ворог інфекції. До цього вірусу сприйнятливі абсолютно всі люди, незалежно від вікової категорії. І сьогодні ми бачимо, що хворіють і літні люди, і середній вік, і молоді, і навіть діти, зокрема в нашій Запорізькій області, зокрема і в місті Запоріжжя. І якщо ми з вами не дотримуємося всіх вимог карантину, то в кінцевому підсумку ми можемо мати дуже негативні події, які будуть пов'язані із тим, що більш сприйнятливі люди, літні люди, діти, ті люди, які мають якісь хвороби, які мають ускладнити це захворювання, цю інфекцію, захворіють, і тоді ми будемо мати дуже неприємний сценарій в Україні. Яким буде сценарій в Україні в остаточному підсумку, залежить від кожного з нас, від того, як ми з вами на сьогодні дотримуємося всіх вимог карантину. Українці віком від 80 років кожного місяця будуть отримувати більші пенсії. Про це сьогодні під час брифінгу розповіли у Головному управлінні Пенсійного фонду Запорізької області. З 1 квітня компенсацію у розмірі 500 гривень отримали ті громадяни, у кого виплати з урахуванням надбавок, підвищень, цільової грошової допомоги та інших доплат не перевищують 9205 гривень. І такі виплати будуть нараховувати щомісяця. Тобто пенсія зростатиме до тих пір, поки у суму
сумі з додатковими нарахуваннями не вийде саме 9205 гривень. На прикладі. Перший приклад, коли пенсійна виплата з урахуванням всіх надбавок дорівнюється 9100, то така доплата не буде дорівнюватися 500 гривень, вона буде дорівнюватися 105 гривень 19 копійок. А якщо розмір пенсійної виплати з усіма надбавками і нарахуваннями буде дорівнюватися 5000, наприклад, то сума буде дорівнюватися 500. Компенсаційна доплата буде саме 500 гривень. Це буде відбуватися протягом всього періоду, поки сума не дістане 9205 гривень. Крім того, у квітні додаткову виплату отримують громадяни, у яких пенсія не перевищує 5 тисяч гривень. Цій категорії населення буде додатково нараховано 1000 гривень. Всього по області таких 455 тисяч пенсіонерів. Якщо говорити в відсотках, це 86% від загальної кількості наших запорізьких пенсіонерів. Ми чекаємо, що буде прийнято закон України щодо змін до закону України про державний бюджет на 2020 рік, бо ми чекаємо відповідного фінансування з державного бюджету. Так, сподіваємося, що виплатний період, а виплатний період у нас триває, нагадаю, ще 4 по 25 щомісяця, і в цьому місяці всі пенсіонери отримують цю одноразову доплату. І ще одна приємна новина. У березні відбувся перерахунок для працюючих пенсіонерів. А саме двом категоріям – тим, хто продовжує працювати та має страховий стаж не менше 2 років, а також тим пенсіонерам, хто працює менше 24 місяців, але з моменту останнього перерахунку минуло 2 роки. Розмір підвищення у кожному окремому випадку індивідуальний. Всі ці процедури проводились в автоматичному режимі. Людям не потрібно писати жодних заяв та звертатись у відділення пенсійного фонду. І з 1 квітня наші пенсіонери вже отримують підвищений розмір пенсії. Стосувалось це 25 тисяч наших запорізьких пенсіонерів, і середній розмір підвищення склав 148 гривень. Зберігати правильний баланс води в організмі – це можливо завдяки питному режиму. Він забезпечує нормальний водно-сольовий баланс, а це вкрай важливо для здоров'я людини в цілому. Знаючи про це, на комбінат «Запоріжсталь» доставляють 3 тонни води щодня. Мої колеги продовжують тему. Доманний цех – серце комбінату «Запоріжсталь». Печі тут працюють за температури у майже 2 тисячі градусів за Цельсієм. Виробництво гаряче, а отже й правильний питний режим – надважливий для працівників цеху. Під час карантину на комбінаті вирішили припинити роботу автоматів газованої води та питних фонтанчиків, аби біля них не скупчувалися люди. Натомість збільшили обсяги поставок бутильованої води. Мы и в штатном режиме доставляем бутилированную воду, но не в таких объемах. Теперь доставка бутилированной воды осуществляется ежедневно, повністю закриває потребність підприємства в питьовій воді. Щодня на комбінат доставляють близько 3 тонн води. Це дозволяє забезпечити повноцінний питний режим. Об'єми великі, але ми їх виконуємо і робимо все можливе для того, щоб зм'якшити дискомфорт від карантинних мір. Ємності з питною водою здебільшого розмістили у кімнатах відпочинку, що знаходяться безпосередньо у цехах. Це кімнати відпочинку, шахтоподачі, водопроводчики домінних печей, кімнати відпочинку гарнових, ну і слісаря по домінному цеху. На комбінаті «Запоріжсталь» впевнені, зручність, а головне – безпечність такого питного режиму дозволить мінімізувати ризики захворювання на коронавірус. Анастасія Остапенко, Олександр Гоц, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Через руйнацію будинку без житла залишилось 6 запорізьких родин. Чи знайшли вихід зі скрутної ситуації? Благодійна Україна. Лауреатами національного конкурсу стали представники Запоріжжя. Робота над дикцією, артикуляцією та диханням. Як проходять онлайн-заняття з акторської майстерності? Дивіться документальний фільм «Всесвіт» за кілька хвилин на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19:00.